Всім привіт! Сьогодні у нас знову коротке відео. І сьогодні у нас 6-та серія Лялька-вбивця. Я не знаю, як Лялька-вбивця відноситься до цього серіалу з оборотнем. Але мені подобалося, як воно звучить. Лялька-вбивця. Зараз я доїм шоколадку і приступимо знімати. Кремом намазалась. Хоча це мама казала якось рум'яна. Ну ладно. Ото вона його наносила і розводила. Блін, щось не так вийшло. Надо сделать так. Клемусок. Потом клемусок. Порисовать. Я не знаю, что я делаю. Надеюсь, я делаю все правильно. Не получилось. Тоді просто так намазюкаю. Правда, вже всі.